В Мосулі триває військова операція армії Іраку. Війська відбили в терористів Ісламської держави залізничний вокзал у західній частині міста. Крім того, вдалося взяти під контроль розташовану неподалік автобусну станцію. Іракські військові підтвердили інформацію про повне оточення західного Мосула. За їхніми оцінками, у західній частині міста і досі перебувають близько 2000 джихадистів, а також майже 700 тисяч цивільних, яких бойовики використовують як живий щит.